Я можу вибачити все. Єдине, чого я ніколи не вибачу росіянам цю війну. Хоча я прекрасно розумію, коли ми переможемо, закінчиться війна, пройдуть роки, десятки, мабуть, років, коли вони все усвідомлять, коли вони будуть вибачатися. Німці вже простив світ. Чесно кажучи, я не вірю, що вони, як німці, усвідомлять. Вони ж придурки.